отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Отже, слідом за суботніми шахедами, якими ворог так рясно посипав Україну, в неділю над нами розверзлася негода. Весь південь і трохи центр України засипало, хурделило, завивало вітром, зносило і трощило. У снігових заметах застряли майже 1000 машин, понад 2000 міст і сіл без світла, десятки аварій. Найбільше постраждали жителі Одещини та Миколаївщини. Є навіть замерзлі безхатьки. Однак поряд із російськими варварами та їхніми атаками навіть найсильніший циклон природи видається не таким страшним і руйнівним. Наш зведений репортаж насамперед у випуску. Потужна стихія наробила лиха у 17 областях України. Найбільше постраждала Одещина. Від переохолодження в регіоні померли 3 людини, ще 6 звернулися до медиків. Сильні хуртовини рясно засипали дороги, подекуди намило півтораметрові кучугури. Нині закриті для проїзду 3 траси державного значення – з Одеси в напрямку Києва, Рені та Южного. Через негоду сталося понад 70 аварій. Ситуація досі складна. За добу зі снігового полону звільнили майже 500 машин, зокрема 12 карет швидкої допомоги. В одній із них була породілля. І жінкою та немовлям усе добре. Зі слизьких шляхів з'їхали 9 рейсових автобусів. Робота з евакуації людей з заметених доріг триває досі. Задіяні рятувальники, поліцейські, нацгвардійці та прикордонники. Працює важка техніка. Подекуди доводиться залучати навіть БТРи. Зараз близько 700 рятувальників, які працюють на місцях виклику. Щохвилини на номер 101 надходять повідомлення від людей, які опинилися в пасі, яким потрібна допомога. Багато машин знаходяться в снігових заметах. Від стихії постраждала й Одеса. Понад сотня повалених дерев, розтрощені автомобілі. З перебоями курсує громадський транспорт. Наслідки негоди досі долають майже 2000 комунальників. Буревій повалив 100-метровий димар котельні в одному з спальних районів. Через це десятки тисяч одеситів лишилися без тепла. В регіоні значні перебої з електрикою. Без світла досі понад 300 містечок і сіл. Світла вдома немає. Раз немає світла, то немає опалення, бо в мене котел. Він електричний. У центрі міста на вулиці Базарній унаслідок негоди обвалився будинок. Людей обіцяють розселити у тимчасове житло. Завалилася та сама стіна, все завалилося, і якраз там отоплення йшло. Вирувала стихія і на Миколаївщині. Зі снігових заметів рятувальники визволили 140 машин, зокрема 6 карет швидкої допомоги. Евакуйовано 374 особи, у тому числі 37 дітей. Рятувальники постійно моніторять ситуацію та у разі необхідності готові надати допомогу. Рясно засипало снігом дороги на півночі області. Подекуди вже напередодні ввечері проїхати було вкрай складно. На окремих ділянках шляхів заборонили рух. В обласному центрі комунальники без зупину прибирають пошкоджені дерева та розчищають дороги. У Черкасах за понад добу насипало місячну норму снігу. Такий колапс в області найбільший за останні 20 років, підрахували синоптики. Через замети, хуртовини та слизькі дороги сталося багато аварій. Машини злітали в кювети. На шляхах затори. Рятувальники витягли із кучугур понад 60 автомобілів. Частина жителів Черкас уранці не змогла виїхати на авто зі стоянок та дворів. Ночі чистили дороги. Але що ж позаметало до ранку знов. Якщо ще й резину не поміняли на зимню, то це взагалі може не виїжджати. Без світла в області залишилися понад 130 населених пунктів. І ще у понад 50 електрика з перебоями. В області цілодобово працює оперативний штаб. Розгорнуто понад 200 пунктів незламності. Протягом доби ним скористалися вже 35 осіб. Переважно це водії автомобілів, які вирішили перечекати негоду. Загалом у різних регіонах витягли зі снігових заметів понад 2150 автомобілів, врятувавши майже 2900 людей, заявили у патрульній поліції України. Постраждалих доставляли до пунктів незламності, щоби до ранку перечекали заметіль. Через потужний шторм у 17 областях без світла лишилися 1600 містечок і сіл, повідомили в Міністерстві енергетики. Мережі лагодять майже 900 бригад фахівців. Завтра стихія ослабне, снігопади прогнозують лише на заході країни. В інших областях – мороз, пориви вітру та ожеледиця. Олександра Ченкова, Луїза Єрьоміна, Ірина Цимбал. Факти. АСТВ. Єдині новини.